веки. Аминь. Господу помолимся. Господи Боже наш, враги ради Дюва, хочете хвалити, породи за битві імені Твоєго відноти, що тебе люблять і зберігають приведе повеління Твої, ти приймаєш благальні сльози усіх, що в нужді, бо ради цього прийшов ти у виді раба, не лякаючи нас привидами, але подаючи справжнє здоров'я тіло, кажучи, ось здоровий ти став, більше не речи, але ти грязивим очі здоровим і вчинив єси. Звелівши вмитися і словом Твоїм учинив Ти, щоби світло селилося, Ти втихомирюєш хвилі супротивні страстей, вислушуєш слово неморе цього життя, важкі хвилі сластолюбства, вгамовуєш Ти, чоловіка любче царю, що даєш нам задягнутися ніжно світлу одежу від води і духа, і нині зійшли благодать міського Твоєго животворячого духа. І мені зійшли благодать Пресвятого Животворящого, Святого Святого Свого Духа, і ось святи воду цю. І причастям води цієї та окропленням зійшли нам Твоє благословення, що змиває скарбом Пресвятей. Отож молимося посіти благи нашу наймість і сіра наші недуги, і душевні, і тілесні міліці Твоєю. Двадцять вересня, свято Воздвиження Чесного Хреста, село Добривляне, 2017 року. Зараз іде водохрестя, і ми легонько подивимося, яка наша красива церковця. Ось це наша така дзвіниця старовинна теж. Наша Добривлянська старовина.
тут пахне духовною старовиною. Навіть залишилися старі ворота. Бачите? Це все пахне старим духом, духовністю. Це декор є, теж такі, бачите, там образи, балкон такий. Вересня 2017 року, село Добрівляни Стрийського району.